вчора вечором спілкувався з міським головою Маріуполя, з Юрієм Котлубеєм, і уточнили, ну, чим би ми змогли допомогти терміново, зійшлися на тому, що в першу чергу стосується помешкань громадян, і що в нас виробляється? У нас виробляється плівка, якою можна зараз, ну, скажімо так, на деякий період закрити вікна, ті, які внаслідок цього обстрілу всі повилітали. Ось, тому було прийнято таке рішення. За ніч ми знайшли сировину, і зараз підприємство, ну, вже практично там вже грузять в автомобіль 6000 квадратних метрів плівки, і автомобіль виїжджає сьогодні вже на Маріуполь. Практично вночі десь над ранок буде там. От. Плюс до цього ми ще додаємо, як, скажімо так, такий гуманітарний вантаж, може, це одяг, взуття дитяче, дитячий одяг, взуття, постільне білизно, іграшки дитячі. Гроші виділили взагалі по власній ініціативі підприємство Terrychem Lutz, яке оплатить всю цю плівку. Вартість там буде десь майже 20 000 гривень.